Підбиваємо інформаційні підсумки доби. Традиційно у цій порі вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головне. Трагедія у Виноградові, смерть під завалами, робота ринків, карантинні обмеження, мистецтво, різьблення, гуцульські таланти. Стали відомі нові деталі трагедії у Виноградові. Під завалами загинув 62-річний чоловік, ще один постраждалий у лікарні. Обвал колишнього кінотеатру «Промінь» на вулиці Шевченка, що в Виноградові, стався у четвер 14 травня о 16:37 під час проведення демонтажних робіт. У поліції Закарпаття розповіли, що загиблим під завалами виявився 62-річний виноградівець. Інший постраждалий – 37-річний житель Бердянська Запорізької області з численними травмами, госпіталізований до травматологічного відділення районної лікарні. У Виноградові стався обвал будівлі колишнього кінотеатру «Промінь». Одна людина загинула. Місцеві ж кажуть, жертв могло бути набагато більше, адже споруда знаходиться біля місцевого ринку, притул до торгових точок. І якби не скорочений графік роботи, підприємці опинилися під завалами. 14 травня о 16:37 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проведення демонтажних робіт будівлі колишнього кінотеатру «Промінь» у місті Виноградів на вулиці Шевченка стався обвал стіни. Станом на 17-ту годину з-під завалів було вилучено чоловіка, якого каретою швидкої госпіталізовано до лікувального закладу. Один загинув. Сила удару, коли падала та стіна, така була, що зараз там, де наше місце, де наша точка, на два пальці пилі пороху. Якщо можете собі уявити, яка сила удару була, і бачите, що робиться за дінами. Там, де зараз то розбирають, там у людей все були точки. Народились у сорочці, так каже пані Світлана, адже працівники ринку не постраждали лише через щасливу випадковість. Через карантин час роботи базару обмежили до 15-ї години, хоч до того працювали до 17-ти. Загалом на ринку працює близько 300 підприємців. Три дні працюємо після карантину. Ми просиділи вдома 2,5 місяці, тепер кого брату, 3 дні попрацювали. Лишаємося обратно без роботи, без товарася лишаємо. Налоги треба платити. Я не знаю, що з цього буде. То дуже, дуже велике щастя, як кажуть, тому що на території людей не було, бо ринок був вже закритий. На місці вже колишнього кінотеатру мав бути супермаркет. За однією з версій, трактор випадково зніс основну стіну під час демонтажу. Будівля завалилася, і от результат. Ми так знаємо, що будуть будувати супермаркет АТБ. А тебе буду строїти. Ну, бачите, що та достроїли, що багато і люди погибли, і ми постраждали. Про ситуацію постраждалий Сергій, родом з Бердянська, спілкується неохоче. Загальний стан його середньої важкості. При огляді хворого множинні забійні садна обличчя і кінцівок. На рентгенограмі виявлено перелом лобкових кісток з обох сторін, сідничної зліва і розрив крижово-здухвинного членування зліва. Лікар каже, будівельники мали всі ознаки алкогольного сп'яніння. В нього були ознаки алкогольного сп'яніння. Ми взяли, згідно протоколу, кров на алкоголь. Вже є результати? Результати будуть досліджені, кров на алкоголь, Ужгород, судмедекспертиза. Поліція відкрила кримінальне провадження, про результати розслідування стане відомо вже згодом. У рамках слідства у справі щодо обвалу колишнього кінотеатру у Виноградові проводяться першочергові слідчі дії. За процесуальним керівництвом прокуратури Виноградівського відділу Бергівської місцевої прокуратури слідчі поліції встановлюють обставини обвалу стіни та даху у колишньому кінотеатрі. Залучаються фахівці інших установ задля якнайшвидшого встановлення усіх обставин події та притягнення винних до передбаченої законом відповідальності. Попередня правова кваліфікація у даному провадженні – порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Поруч із будівлею колишнього кінотеатру «Промінь» у Виноградові, де стався обвал, знаходиться місцевий ринок. Тож в результаті обвалу значна частина товару підприємців була знищена. Тож люди бояться, що відшкодовувати збитки доведеться за власний кошт. Тему продовжать мої колеги.
Унаслідок обвалу будівлі кінотеатру «Промінь» у Виноградові зараз повністю зруйновані 6 торгових точок місцевого ринку. Виноградівські підприємці, що постраждали внаслідок падіння сусідньої будівлі, вийшли на акцію протесту з вимогою до депутатів та міської ради із проханням про допомогу та знайти відповідального за трагічний випадок. Вот это вот наши рабочие места. Это было все завалено. Мы вчера своими руками, вот они все были, все мы своими руками расчинили. Вот эти вот камни были вот все здесь. Підприємці зазнали збитків на тисячі доларів, адже тепер під завалами увесь їхній товар. Тут мої були, і три торгові точки тут, шість торгових точок. Просто-напросто все завалили. Підприємці буквально за півгодини до завалу закінчили робочий день. Але один чоловік залишився у своїй торговій точці і бачив, як обвалилася будівля. Да, я якраз частенько дороблював свій порядок у буці. І щастя Боже, що відійшов на 20 сантиметрів. А то та куча вся була там, де я стояв. І тьма. Я втікав куди, але вже не бачив куди. Втікав. Став потім, думаю, вже надихався того пороха у легенях, вся в та. Грязь, думаю, схилився, думаю, будь-що буде, думаю. І потім вже через 5 хвилин звідси вернуємося, от тоді вже побачимо, що вже прочищається за головом цей милий, що тут творить. Коли вдалося знайти номер власника майбутнього магазину, підприємці телефонували до нього, проте той так і не вийшов на зв'язок. Нагадаємо, місцеве самоврядування чи представники депутатського корпусу різних рівнів відповідальності за трагедію та її наслідки не несуть, адже йдеться про приватну власність, де здійснювали будівельні роботи. Зараз підприємці просять про допомогу та відшкодування збитків. Також вимагають зупинити будівельні роботи на зруйнованому об'єкті. Тим часом у прокуратурі повідомили про першочергові слідчі дії. Встановлюється законність проведення вказаних робіт, дотримання заходів безпеки при їх проведенні та інші необхідні обставини. Попередня правова кваліфікація у даному провадженні – порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Наразі триває подальше розслідування. Ну і далі продовження теми. Сьогодні, 15 травня, міський голова Виноградова Степан Бочкай зустрівся із представниками підрядної організації, яка займалася будівничими роботами на місці колишньої будівлі кінотеатру «Промінь», де вчора стався обвал. На зустрічі міський голова зазначив, руйнація нанесла великих матеріальних збитків понад 20 підприємцям, які працювали на місцевому ринку, і закликав підрядників не зволікати із відшкодуванням матеріальної шкоди постраждалим. І ринок, і люди. Ну, просять, там прийшло то, що в негодність, то, що їхні ці приміщення, мафи, прийшли в негодність, якісь возміщення їхніх збитків. Прийшлося нині взагалі закрити ринок, аби не було доступу і інших, розумієте, людей, щоб не могли підійти десь близько, бо там є входи з одної сторони, з другої, щоб воно не... Ну, не дай Бог, упало чи туди йдуть, а то ж висить. У відповідь на заклики міського голови представники підрядної організації зазначили, за наслідки того, що сталося, беруть повну відповідальність на себе і додають, після проведення всіх необхідних експертиз, як підприємцям, так і сім'ям постраждалих буде відшкодовано всі збитки. На Закарпатті коронавірус підтвердили вже у 816 осіб. Протягом минулої доби, 14 травня, за екстреною медичною допомогою звернулось 336 пацієнтів. З них 13 з ознаками гострої пневмонії та 10 з підозрою на COVID-19, повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. 128 пацієнтів вже одужало. Загалом з початку пандемії, за даними Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА, в області зафіксовано 21 летальний випадок зі встановленим діагнозом COVID-19. По Україні ж підтверджено 17 430 випадків. Внаслідок ускладнень, викликаних хворобою, померли 476 людей. З них 24 медпрацівники. Серед померлих переважають особи віком від 50 років.
Тим часом ЄС готується до відкриття кордонів. Вже відомі нові умови. Так, вже 16 травня контроль на всіх німецьких кордонах стане вибірковим, а кордон з Люксембургом знову прозорим. В середині червня Берлін очікує відновлення вільного пересування в межах ЄС. Міністр внутрішніх справ ФРН оголосив, що німецький уряд домовився з Австрією, Францією та Швейцарією про продовження прикордонного контролю на кордонах з цими країнами до 15 червня. За його словами, метою німецького уряду є відновлення середини червня вільного пересування в межах Європейського Союзу. Про рішення відкрити кордони оголосив також федеральний радник Швейцарії Карін Келлер-Сатер після засідання Федеральної ради. Перша країна Європи оголосила про завершення епідемії коронавірусу. Уряд Словенії офіційно оголосив про завершення епідемії коронавірусу на території країни, ставши першою європейською країною, яка зробила це. Про це повідомляє агентство Reuters. Заява була зроблена після того, як влада підтвердила менше 7 нових випадків коронавірусу щодня протягом останніх 2 тижнів. Люди, що прибувають до Словенії з інших країн ЄС, більше не будуть зобов'язані проходити карантин протягом як мінімум 7 днів, як це було на початку квітня. Уряд почав послаблювати карантин з 20 квітня. Громадський транспорт відновив роботу на цьому тижні, а на наступному тижні деякі учні повернуться в школи. Всі бари і ресторани, також невеликі готелі до 30 номерів будуть відкриті на наступному тижні. Угорське консульство опублікувало детальні правила перетину кордону. Відповідна інформація з'явилась на сторінці у Фейсбук Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. Як ідеться в повідомленні, через обмеження, введеного у зв'язку з пандемією, з 13 травня вступають у силу нові правила перетину кордону України в напрямку Угорщини. Перетин території Угорщини транзитом допускається по лише встановленому коридору та у визначених часових рамках з 10 до 22 години, в'їзд не раніше 10 години. Громадяни Угорщини з угорським закордонним паспортом можуть повертатися на батьківщину будь-коли. При в'їзді на територію Угорщини такі громадяни підлягають обов'язковому перебуванню на карантині протягом 14 днів. Для цього вони повинні підтвердити наявність відповідного місця перебування у самоізоляції. Українським громадянам для їх повернення на місце роботи в Угорщину з 13 травня необхідно онлайн заповнити електронну заявку. Сьогодні відбувся 3-тижневий брифінг за участі голови Закарпатської ОДА. Серед питань поширення коронавірусу, обвал будівлі кінотеатру Виноградові та ОТГ у Закарпатській області. Більше в наступному сюжеті. Під час щотижневого брифінгу з головою Закарпатської ОДА насамперед обговорили питання коронавірусу у краї. Зокрема, наголосили на 2 осередках пандемії на Закарпатті – це Перечин та Виноградів. По Перечину ще раз хочу сказати, дякуючи Богу, що у нас невелике, нестрімке поширення. Всього 13 діточок сьогодні ми маємо інфікованих і підтверджених по ПЦР-тестах. Вони знаходяться в Мукачівській лікарні, всі під контролем. Щодня керівник департаменту доповідає про їх стан здоров'я. З приводу Виноградова є питання щодо захворювання і поширення інфекції серед ромських таборів. Зранку керівник райдержадміністрації доповідав, що по рішенню ТБНС районні, вони посилили контроль з використанням сил засобів місцевої поліції, контроль за пересуванням на цій території. Значить, за останню добу проведено 472 ПЛР-тести. І тільки із них 25 позитивні, це складає 5,3%. І так уже і вчора так була ситуація, позавчора трошечки вище в процентному співвідношенні. Але ми бачимо, що в нас в протіканні пандемії є таке рівномірність плато. Довгий час у Міжгір'ї не спостерігали спалаху COVID-19. Проте очільниця Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА роз'яснила, чому лише зараз зафіксовані випадки коронавірусу у тій місцевості. Можна пояснити це тим, що, по-перше, у них менше заробітчан приїхало додому, як це було в таких районах, як Іршавський, Рахівський, Ужгородщина і так далі райони. Це перше. Друге, все-таки там немає такого густонаселених таких от пунктів. Був виїзний у нас один день, коли наші інфекціоністи, епідеміологи виїхали в Міжгірський район і вони прицільно збирали анамнез, виясняли, вишуковували навіть, чи є десь може такий бути очаг чи ні. Дійсно, ми акцентувалися на певні контингенти людей, я зараз не стану їх називати. І якраз серед цього контингенту ми і знайшли першу хвору людину.
Також нагальним питанням став обвал будівлі колишнього кінотеатру «Промінь» у Виноградові, внаслідок чого загинув чоловік. Ждали два працівника, два будівельника. На жаль, один із них не вижив, а один в більш-менш стабільному стані був відправлений до швидкої, до лікарні. За цим фактом порушення умов праці при проведенні будівельних робіт, зареєстроване кримінальне провадження органами поліції, яке розслідується, я взяв на контроль щодо даних або щодо перевірки законності надання дозволів на проведення таких робіт. 13 травня уряд затвердив перспективний план Закарпатської області. У заключному прийнятому варіанті перспективного плану області 64 ОТГ. Таке рішення у певних населених пунктах сприйняли негативно. Ми пояснювали представникам цих територіальних громад, що не погоджуються з остаточним планом, який був винесений Кабміном. І я підготував відповідного листа на Кабмін з проханням все ж таки врахувати всі застереження, які були нами погоджені, нами направлені на засідання цього Кабміну. Зараз, там два тижні, три, наскільки я пам'ятаю, було виділено Кабінетом міністрів, Міністерством розвитку громад, для того, щоб ми узгодили всі зауваження, всі застереження, які ми отримали від представників населених пунктів. В умовах карантину ринки працюють за спеціальним режимом з дотриманням усіх протиепідемічних заходів. Наші журналісти дізнавались, як працюють наразі ринки у Берегові. Тож, далі більше. У Берегові наразі є 5 ринків. Коли під час карантину дозволили роботу супермаркетам, місцеві підприємці звернулися до міського голови із питанням, чому ж тоді ринкам не дозволено працювати. Але коли пішло у зрівнення умови роботи супермаркетів Берегова і Берегівського району і умови ринку, звичайно, мешканці, ті, які працюють на ринках, підприємці приходили до міської ради і просили допомогу у тому, щоб розтактувати приблизно ту ситуацію, яка виглядає. Чому супермаркети можуть працювати, а ринок не може працювати? Тому на наступному плановому засіданні комісії з надзвичайних ситуацій прийняли рішення дозволити роботу ринкам, але з дотриманням усіх засобів захисту. Тому було прийнято рішення на наступному плановому засіданні ТБЧС, що з відповідними умовами даємо згоду на відкриття ринків по всіх напрямках, але керівники ринків мають дбати про безпеку всіх відвідувачів і підприємців. І ми власноручно підписану заяву взяли від кожного керівника за те, що особисту відповідальність беруть за виконання всіх умов. Зараз ситуацію на ринках моніторять фахівці з санепідемстанції та поліції. Відгуків на сьогоднішній день я ще не отримав, але настрою міської ради, Берегівської міської ради імен такий, що ми маємо наміри відкривати все потрошки, але з дотримуванням, строгим дотримуванням всіх санітарних умов. За той час, поки кілька тижнів ринки були зачинені на карантин, міський голова закликав підприємців зробити ремонт та санітарну чистку ринків. Я просив за цей час керівників ринків проводити капітальний ремонт санітарного чистку ринка, замінити ржаві столи, стільці на більш сучасні, але на превеликий жаль, вони ці роботи не виконували. Я звертався і далі звертаюсь до всіх керівників ринків. Трошки поїздять, подивляться, що в Мукачеві, що у Львові, що в Києві, в яких умовах працюють підприємці, в яких умовах виконують свої побажання відвідувачі цих ринків. Трошки ми не відстаємо. На подвір'я народного депутата Михайла Лаби на Ужгородщині закинули коктейль Молотова. Сьогодні, 15 травня, близько першої години ночі в селі Невицьке, що на Ужгородщині, невідома особа кинула на подвір'я народного депутата України пляшку з легкозаймистою речовиною. Зловмисник влучив у дерев'яну альтанку, після чого здійснив підпал. Пожежу господарям вдалося погасити самостійно, ніхто не постраждав. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції, експерти-криміналісти та кінологи. За цим фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Водій вантажівки збив насмерть пішохода та покинув місце аварії. Повідомлення про автопригоду у селі Нижня Апша, яка трапилась 15 травня, надійшло до поліції Тячева близько півпершої ночі. Перехожий, який виявив людину без ознак життя, повідомив, що чоловіка, ймовірно, збила автівка. На момент прибуття слідчо-оперативної групи на місце події було виявлено загиблого чоловіка з травмами, характерними для наїзду транспортного засобу. Менш ніж за годину працівники групи реагування патрульної поліції розшукали водія і автомобіль, на якому було вчинено ДТП. Попередньо встановлено, що 26-річний водій КАМАЗу здійснив наїзд на пішохода, який знаходився на проїжджій частині. Після наїзду водій, не зупиняючись, поїхав далі. Від отриманих травм 37-річний житель селища Солотвино загинув на місці. У Виноградові на власника собак, які покусали жінку, склали адмінпротокол. 13 травня у Виноградівське відділення поліції звернулася 28-річна місцева мешканка. Жінка повідомила, що на вулиці на неї напали двоє собак. Правоохоронці встановили, що інцидент трапився на вулиці Тюльпанів у Виноградові, поблизу однієї з місцевих крамниць. Було з'ясовано, що в результаті нападу жінка отримала кілька колоторваних ран. Потерпілі надали допомогу медики Виноградівської районної лікарні. Дільничні офіцери поліції встановили власника собак, на нього складено адміністративний протокол. Закарпатські прикордонники виявили біля кордону 9 пакунків цигарок. Працівники Мукачівського прикордонного загону отримали оперативну інформацію про переміщення через кордон кількох осіб. За 100 метрів від держрубежу група помітила осіб з пакунками. Побачивши, що їх викрито, контрабандисти покидали свої ноші та вдались до втечі. Як виявилось, зловмисники хотіли перемістити до Угорщини 9 пакунків, у яких знаходилось майже 5 тисяч пачок цигарок без акцизу. Цигарки доставили до прикордонного підрозділу. Господарі приватного будинку по вулиці Коцькій, що в Мукачеві, звернулись до редакції «М-студіо» з проханням висвітлити проблему, що їх турбує. За їх словами, сусіди вирили канаву на частині землі комунального значення, тим самим заблокувавши в'їзд до будинку. Інша сторона ж зазначає, що земля приватна. Деталі за Іриною Марків. Раніше у вулицю Коцький, що в мікрорайоні Росвигово сади у Мукачеві, можна було заїхати з двох боків. Та 2 роки тому кінцеву земельну ділянку по вулиці Кукульника викупили і звели тут будівлю, тим самим зробивши дорогу тупиковою для в'їзду автомобільним транспортом, зокрема. Тоді ця новина обурила більшість жителів вулиці Коцький, адже що швидкість, що пожежній службі при надзвичайній ситуації вкрай важко буде заїхати на потрібну територію. Нема ніякого в'їзду. Навіть АВЕ до нас, якщо їде АВЕ, то їде так. Заднім ходом. Ми зверталися, ми писали заяву міському голові і була комісія, навіть з Ужгорода була комісія, і питання не вирішилося. Казали нам, що це воно в принципі не мішає, і це буде як архітектурна прикраса вулиці. І пожежна може заїхати сусідньою вулицею, ви не переживайте. Це нормально. Пройшло небагато часу і тут, як тут, чергові сусідські чвари. Зараз вже скоріше міжусобиці, між господарями двох приватних будинків. Так, за словами Наталії Путюк, мешканки третього будинку по вулиці Коцьке, її сусіди, що проживають за адресою Кукульника 8, намагаються привласнити шматок землі комунального значення і звести тут огорожу. Свої слова підкріплює жінка відповідним документом, в якому йдеться про межі та види власності. Обурена господарка розповідає, вчора сусіди вирили на цій ділянці рів, заблокувавши тим самим в'їзд у її власний двір. Ну що хочуть? Хочуть мати парканець, щоб ми не мали в'їзду. Бачите, перекопали. Вони нам просто перекрили, і ми не маємо взагалі в'їзду до будинку. Ми не можемо потрапити у свій будинок. Підстав у них нема, документів у них нема. А отаке йде самовільне захоплення землі. І чому влада 2 роки не реагує? Так. Напередодні сім'я Путюк викликала представників муніципальної інспекції, аби розібратися у рововому інциденті. Правоохоронні органи наклали на причетних штраф у розмірі 350 гривень. Жінка додає, що в Україні маленькі штрафи, а тому боїться, що така адміністративна відповідальність ніяк не повпливає на діяльність опонентів. Вони приїжджають, вони ніби реагують, але будівництво, ну, бачите, факт на лице.
Представниця іншої сторони сусідського непорозуміння розмовляти з нами на камеру відмовилася, але зазначила, що це територія приватна, документів на руках немає у зв'язку з карантинними обмеженнями, але після їх закінчення отримає з міськради. Ми ж просимо уповноважених органів звернути увагу на цю ситуацію, розібратися, чия ж це земля, і вирішити її відповідно до законодавства України. Автомобілі в Україні стануть доступнішими. У Верховній Раді зареєстрували законопроекти, які створять в Україні умови для будівництва вітчизняних легкових автомобілів, автобусів, вантажівок та спецтехніки з електричними двигунами. Окрім того, проекти розширять перелік пільг для покупців електромобілів, таким чином зробивши їх доступнішими для придбання. Про це у п'ятницю, 15 травня, повідомив ініціатор та співавтор законопроектів народний депутат України Роберт Горват. Ми говоримо про введення ряду нових податкових та митних пільг для покупців та потенційних виробників електромобілів та комплектуючих до них, а також звільнення від ПДВ електромобілів до кінця 2025 року, пояснив Роберт Горват на своїй сторінці соцмережі Facebook. Так, серед співавторів – представники групи «Довіра» Василь Петьовка та Валерій Лунченко, позафракційний Владислав Поляк, «Слуга народу» Ігор Кривошея, Михайло Лаба, Анатолій Костюк та представник «Батьківщини» Іван Крулько. Унікальну марку із зображенням листоноші «Історія Ремети» легендарним Федором Факетою презентовано «Укрпошту» на конкурсі найкращих марок Європи «Пост Європ». Тема конкурсу – давні поштові маршрути. До участі презентовано також 50 кращих марок Європи. За найкращу поштову марку змагаються Вірменія, Франція, Ісландія, Росія, Німеччина, Латвія, Угорщина, Греція, Австрія, Бельгія тощо. Нагадаємо, конкурс триватиме до 9 вересня 2020 року. Одним з головних гуцульських ремесел є різьбярство. На Рахівщині, де завжди було багато лісу, виготовлення предметів побуту, декору, сувенірів та аксесуарів з дерева є традиційним. Більше про мистецтво різьблення дивіться в сюжеті. Природа Карпат завжди мала величезний вплив на духовний світ і естетичні уявлення гуцулів. Багата фантазія представників цього субетносу проявилася в яскравому своєрідному мистецтві, зокрема в різьбленні на дереві. Василь Рубчук, різьбяр з Ясіня, каже, що віддав цій справі більше 50 років. І це не просто хобі, робота з деревом – це життя. Якась охота, якась любов до цього, до цієї роботи. Енергія набирається від цього, розумієте, від цього дерева, від цього всіх тих виробів, які я роблю. Працює майстер вдома. В дворі відразу відчувається, що тут живе людина з золотими руками. Частина будинку, ганок, фігурки на подвір'ї – все виготовлено паном Василем. Остання пристрасть – різьбяра вази. Каже, що більшу частину його робіт виконує природа. Він лише довершує образ. Ну, то саме показує, розумієте, саме дерево, оця, як... нарости ці на дереві, вони самі покажуть, що там робити. Видите, тут лице виходило, та рука. Тут риба, слимбак і ці остальні звірі. Собака, розумієте, тут все сама природа додає. Перші мої роботи по вазах. Я на чехах робив дуже багато, вони дуже люблять особливо ці вази та вони з квітами, і особливо собаки та й коти. Зі слів різьбяра, найскладніше у виготовленні саме таких ваз – зробити ємність для квітів. Ця ваза зроблена із кучерявого елема. Елема є дуже багато видів, 5-6 видів. Свердлити, вона дуже твердий матеріал, розумієте? Та її тяжко виробляти, а так? Саму форму вона сама показує своє. Окрім вас, пан Василь виготовляє чимало іншої сувенірної продукції. Каже, що колись шаленою популярністю користувалися орли. Нині ж найбільший попит на фігурки гуцулів, а також гномів та ведмедів. Їх в основному замовляють для дитячих майданчиків. Процес їхнього виготовлення досить тривалий. Дуже важливим у цій справі є розуміння матеріалу, з яким працює майстер. Основна йде тополя. Липа, тополя, вільха, осина. Ну, не саме м'якше, а тополя саме ліпше, тому що вона не тріскає. Вона тріскає але пів сантиметра. Ну, більше вона не напряження не розриває її повністю до кінця, розумієте? А липа вона лопає повністю пополам і відкривається. Василь Рубчук каже, що на різьбярстві можна заробляти, але постійно треба вдосконалюватися. Та найголовніше – любити те, чим займаєшся.
У Тересві на Тячівщині в центрі селища висадили сакури. Тут триває реконструкція скверу з обеліском пам'яті односельців, які загинули під час Другої світової війни. З проханням облагородити територію до селищної ради звернулось кілька сімей корінних тересвянців, аби віддати шану землякам. Влада підтримала цю ініціативу і ось у сквері вже височіють 16 саджанців японської вишні. Підтримав акцію народний депутат України Василь Петьовка. Відбулася висадка сакур, ви бачили цей парк, відновлення йде. Обеліску. Завдяки Василю Васильовичу ми мали змогу, громадськість Тересви, активна частина, мала змогу долучитися до цієї акції. Сподіваємося, що дана територія стане окрасою нашого селища. Це було останнє повідомлення випуску і вже в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. Смертельний обвал, халатність і трагедія видобувають землі під сільське господарство. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.